Декілька тисяч кілометрів дорогами Житомирщини. Десятки годин звукозапису та творчі зусилля задля переосмислення народної пісні. Все це команда проєкту «Голоси Полісся» зробила, щоб перетворити реаліті-шоу на справжню етнографічну експедицію. В цьому випуску ми ближче познайомимось із творчістю фольклорного колективу «Джерельце» з Житомира, яким керує експертка проєкту Ангеліна Нестерова. Це дитячо-молодіжний колектив. Ми дізнаємось, як зацікавити міську молодь співати народні пісні. Мої друзі не знали про це, але потім я вже стала більш дорослою і зрозуміла, що а чого боятись, навпаки, це дуже класно, що я таким займаюсь. А композитор проєкту Дмитро Голуб скористається перевагами гри на своєму полі, щоб створити аранжування народної пісні. Ну, я думала, це якісь гопки, чесно кажучи. От, то я вдячна, що не гопки. Житомир – одне з найдавніших міст України, засноване у 884 році. Нині налічує близько 270 тисяч мешканців, є центром Житомирської міської об'єднаної територіальної громади та Житомирської області. Житомир по праву є культурним центром регіону, де багаті культурні традиції гармонійно поєднуються із сучасністю. Житомир часто називають космічним містом, адже тут народився конструктор перших космічних кораблів Сергій Корольов та розташовано унікальний музей космонавтики, де в деталях представлена історія освоєння космосу людиною. Але Житомир є центром території, де люди жили ще за декілька тисячоліть до запуску перших супутників. І, звісно ж, співали пісні. І сьогодні ми познайомимось з унікальним етнографічним колективом «Джерельце» під керівництвом Ангеліни Нестерової. Сказала, що це дитячо-молодіжний колектив. І «Джерельце» називається тому, що так назвали діти. От, і ми намагаємося займатися автентичним фольклором. Тобто зберігати і продовжувати українську народно-пісенну традицію, особливо поліську. Ангеліна Іванівна сказала, прийди, будь ласка. Я прийшла і з того моменту я співаю, мені це подобається. Я хотіла спробувати. Прийшла перший раз, мені дуже сподобалось, я познайомилася з гарними людьми, і я тут залишилась, і мені це дуже подобається зараз. Це дуже цікаво і як моє хобі. Дуже рідко можна почути українську пісню, і коли я чую, я ніби повертаюся в давнину. Українська пісня – це відродження наших давніх традицій, що зараз не дуже часто можна почути. Але я прагну до вдосконалення і відродження цих традицій, для того, щоб це не забувалось. Бо я знаю, що є дуже багато людей, яким
це важливо, в тому числі нашому керівнику. І ось це мене надихає займатися українською піснею. Чому я це роблю? Ну, чому я дихаю? Чому я ходжу, поки можу ходити? Ну, я думаю, це мені треба так само, як повітря, як їжа. Я не знаю, це все, мабуть, спілкування з людьми мені потрібне, звичайно. І так само мені цей потрібен фольклор, який підтримує, скажімо, і особливо дає насолоду і задоволення, коли, наприклад, ти знаєш, що цієї пісні, наприклад, ніхто не виконує, а ти її подаєш дітям, і вони намагаються відтворити, і відтворюють, можливо, не ідеально, не точно так, як ці носії фольклору, але вони відроджують цю пісню, і вона продовжує життя. А так вона б уже щезла, тому що давно вже нема тих людей, які її співали. Так як я себе асоціюю з мавками, там з русалками, мені дуже подобається це саме гукання русалок. Гукання русалок, такі надзвичайні крики дівчат, дуже голосні, які, якщо правильно заспівати, у тебе аж вухо закладує від цього звуку, і це так класно, так атмосферно якось. Такі пісні, вони дуже глибинні, вони йдуть із глибини. І вони такі і голосні, і на повну душу, на повний голос їх співаєш, і навіть відчуваєш, як ти не просто відганяєш, начебто, цю якусь нечисту силу, а відганяєш просто взагалі якийсь негатив в житті. От позбавляєшся якихось таких нехороших емоцій. Ой, медо! Найголовніше, щоб ми це відтворювали в тому місці, в якому треба, так, як треба, і в той час, коли треба. Тобто, якщо це обрядова якась дія, то вона має бути природня, невимушена і не притягнута за вуха, розумієте? Бо сцена – це одне, а природні умови – це зовсім друге. І коли у нас це відбувається, то це приносить найбільше, мабуть, радості і найбільше такого задоволення від того, що ти зробив. Поїдіть, русалки, до Бога. Oh!
тримаю, я думаю, щирістю і відвертістю. Я думаю, я чому фольклор люблю? Бо він правдивий, розумієте? Він виклипаний, скажімо, там, століттями навіть і різними людьми. І я думаю, що людьми все-таки позитивними. Який позитивний заряд те вкладали, що вони складали, чи навіть трошки переінакшували. І тому мені фольклор дуже імпонує от саме своєю щирістю. От. І я завжди дітям таке намагаюся вкласти, тому що, відверто кажучи, можливо, мені не стільки важливий сам сама професійність, щоб класно заспівали, щоб так абсолютно, як я хочу, чи так, як ми почули від носіїв фольклору. Мені важливий дуже завжди виховний аспект, що які вони люди, як вони формуються, що вони думають про різні речі. Щоб господара ясна світлоніка, славим є син наш милий Боже на небеси. Ясна світлонька, новий є столик, славен є син наш милий Боже на небеси. А на тих столах три свечі горить, славен є син наш милий Боже на небеси. Три свечі горить, три гості сидить, славен є син наш милий Боже на небеси. Перешей гостенько, ясне соненько, славен є син наш милий Боже на небеси. Друге гостенько, то місяченько, славен є син наш милий Боже на небеси. Третє гостенько, дрібний дощенько, славен є син наш милий Боже на небеси. Господар вийде, всьому зрадіє, славен є син наш милий Боже на небеси. Всьому зрадіє, Богу дякує, славен є син наш милий Боже на небеси. Ми співаємо багато пісень, що не немало важливо, бо репертуар великий, і це дуже добре. Ми співаємо, як і пісні, так само ми танцюємо, граємо в різні ігри, також пісні різні, вони календарно-обрядові. Мені більш подобаються колядки і щедрівки, якщо чесно. Цьому дому яковинко, щедрий вечір, добрий вечір. Сам господар, як виноград, щедрий вечір, добрий вечір. Господиня, як калина, щедрий вечір, добрий вечір. І синочки, і соколочки, щедрий вечір, добрий вечір. Їхні дочки і паняночки, щедрий вечір, добрий вечір. Коли ми десь їдемо на якийсь серйозний конкурс чи фестиваль, я їм кажу: діти, нам треба зробити так, аби не було соромно перед тими, хто нам це дав, щоб ми його відтворили достойно, справжньо, природньо і з тими силами, з якими ми можемо. Моя особиста думка те, що фольклор, він не має бути на великій сцені, тому що це не віддає справжнього цього звуку. Коли частіше за все, коли є мікрофони, звук ніби такий бляшаний. Тому, на мою думку, краще, коли співати саме українські такі народні пісні, краще виходити до людей. Тоді є звук краще, на мою думку, сприймається краще. І ближче до людей. Ми багато і дуже тепло заживали і були на багатьох яких фестивалях. Це завжди дуже така атмосфера після цих фестивалів і конкурсів у тебе приходить якісь нова мотивація працювати. Ти розквітаєш знову.
Ось ти коли бачиш посмішки людей, коли вони тебе знімають, навіть коли ви просто йдете по вулиці в національному одязі, всі так дивляться, знімають, ти ніби як зірка, але з другого боку, насправді це сумно, тому що ти йдеш в тому, що ходили раніше, а зараз для людей це вже як щось таке незвичайне, колоритне. Тіло на калині, та й стала ховати. Ой, тіло на калині, та й стала ховати. І мені дуже подобається співати фольклор. Тому що, по-перше, це незвично, це неординарно. Дуже мало зараз людей співає фольклор. І це класно, ти відрізняєшся від всіх інших. Ти не співаєш якусь банальну естраду, яку знають всі. Ти відрізняєшся. Раніше я дуже якось так стидала з цього. Мої друзі не знали про це. Але потім я вже стала більш дорослою і зрозуміла, що а чого боятись, навпаки, це дуже класно, що я таким займаюся. Не таким, як всі, і далі. Я цим займаюся, тому що це частинка мого життя. Вона допомагає мені, власне, залишатися тією людиною, сповненою певною якихось мрій, бажань, натхнення. Допомагає мені, власне, рухатися вперед, не залишатися на одному місці. Допомагає мені, скажімо, в моєму житті певним чином розвиватися. Я думаю, що будь-яка обробка, але талановита, але з душею, має право на життя, чи то рок, чи то джаз, чи навіть популярна музика. Всі мають право користуватися цією народною спадщиною і в сучасних ритмах, можливо, в сучасному якомусь баченні відтворювати те давнє, що нам залишили наші предки. Сьогодні в нас особливий випуск «Голосів Полісся». Нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка надихнула нас на створення цього проєкту. Так, Ангеліну Іванівну знаю дуже давно, і її колектив «Джерельце» спостерігаю на сцені ще із дитинства. Завжди був приємно вражений тим, з якою енергетикою і з яким захопленням вони співають ці колишні давні пісні, і як вони відтворюють цей репертуар. До речі, помітив, ми на інтерв'ю дізналися, що колективу років майже як нам з тобою. Це гарний приклад того, коли людина розуміє, що вона робить, робить це із задоволенням і робить це протягом свого життя. Насправді було дуже класно знімати отут в Житомирі і хотілося показати його у всій красі. Хотілося показати і музей космонавтики, і сучасні університети, і оновлену Михайлівську та Новий бульвар. Захопити ті пам'ятки природи та архітектури, які в нас є. Але ми отримали стільки музики і стільки таких музичних позитивних вражень, що глядачам доведеться відвідати Житомир. Ну, взагалі, робота із таким колективом, як «Джерельце», дуже надихає і спонукає на створення чогось нового і оригінального, як на мене. Із житомирським колективом «Джерельце» було надзвичайно зручно працювати під час запису. Так як вони поруч, я мав можливість записати їх у правильних студійних умовах. Це дало мені можливість використати насичені просторові ефекти. А коли з'явилась ідея зробити сольні заспіви, чого не було в оригінальній пісні, я зміг запросити солістів до себе в студію. Для обробки обрав пісню, в якій співали всі учасники колективу, тобто і хлопці, і дівчата. Адже це звучало потужно і вирізняло її серед інших пісень. Деякі перкусійні звуки я записав наживо, інші створив на синтезаторі. Чудова імпровізація солістів доповнила прекрасне та багате звучання всього колективу.
Хлопці та дівчата впевнено тримають свою партію, будуючи цікаву гармонію. Тож я зосередився на ритмічному малюнку та лінії басу. Професійність колективу надихала весь час і дозволяла працювати із легкістю, за що величезне дякую їх керівнику Нестеровій Ангеліні Іванівні. Щоб отримати незаангажовану думку про результат нашої роботи, ми презентували готову композицію людям, що працюють у сфері культури. Мені, в принципі, подобається такий формат. Єдине, у мене питання. Я за рахунок того, що дуже багато всього напихано, я не чую текст. Ну, я його не сприймаю, я не запам'ятаю, про що пісня. Тобто, можливо, є сенс десь все ж таки сконцентрувати мене, як слухача, мою увагу на те, щоб я почула той текст. Це моя така думка. Розумієте, тут дуже класно, що от така гармонія, як вони співають, от там, де співається. Бо це дуже великий скарб, і потім нашим дітям все це залишиться. Тобто я так розумію, що ну, основна взагалі ідея цього, щоб зачепити наш слух, зачепити нашу цікавість. І от навіть у вас, знаєте, воно цепляє. Що там співають? І ви не там прийдете, там десь там загугліте і слова знайдете. Тому мені здається, що головна мета зроблена. Ну, мені дуже сподобалась музика. Як не земна, космічна. Вона чимось захоплює землею. Після того, як роботу зі звуком було закінчено, ми влаштували презентацію пісні з аранжуванням для колективу «Джерельце» у Житомирі. Thank you.
я вам вдячна, що ви такий зробили експеримент з цією піснею. Я думала, ви сказали, що вона буде такого плану танцювального. Я думала, це будуть якісь гопки, чесно кажучи. От, то я вдячна, що не гопки. Разом з тим танцювати можна, в принципі. Так, думаю, якщо треба. Стали, та, вам би хотілося. Тобто, я дякую, мені це подобається. Я б дуже хотіла подальшого співробітництва. Скажімо. Будемо пробувати. Бо продовження, продовження фольклору як такого автентичного. Це справді круто і мені особисто мені дуже сподобалось. Бо такий як звичайний спів, він не кожному буде до вподоби, а таке як для нової молоді, це справді буде можливо як зацікавлення до фольклору. Ну, можливо, такий поштовх. Дякую. Ну, мені дуже сильно сподобалось, так як я нещодавно займаюся фольклором. Я в основному чула лише такі пісні, як ми відтворюємо, поки на особистий спів. І в оцих обробках, ну, мені дуже сподобалося, я вважаю, що це сучасно, що це справді розвиває українську культуру, розвиває українську пісню і що це також вносить великий вклад в розвиток української культури і в розвиток українського фольклору. Мені теж дуже сподобалась ця обробка. Вона зачаровує, початок особливо зачаровує. Він іде повільно і досить цікаво. Ця пісня, обробка, схожа на сучасні, які зараз використовують, до прикладу, Говей. Наприклад, вони теж експериментують з різними інструментами, і мені це до вподоби. Мені сподобалося, тому що це фольклор з сучасною обробкою дуже гарно, так сказати, звучить так. Гарно, дуже вийшло. Я дякую майстру, який це зробив.